Рослина, що в народі зветься грошовим деревом, має назву товстянка або латинською красула. Легенди про те, що такий вазон притягує в дім фінансове благополуччя, з'явились завдяки округлій та об'ємній формі листочків товстянки яйцевидної. Вони нагадують монетки. Там зберігається вода. Батьківщиною красули є пустельні та напівпустельні регіони Африки. Ці рослини здатні накопичувати запас вологи, який допомагає їм обходитися довгі місяці, а в деяких випадках навіть роки без дощів або якоїсь вологи. Отже, для тих, хто забуває поливати кімнатні рослини, сукуленти – чудовий варіант. До того ж, товстянку легко розмножувати у домашніх умовах. Для цього треба відірвати живець, але так, щоб залишилося 4 листочка, або відірвати лише один із них. Живець або листочок потрібно залишити на деякий час підсихати, потім занурити у піщаний субстрат і поливати. Коли з'являться корінці, можна пересаджувати. На дно горщика обов'язково укладаємо дренаж. Олександр для цього взяв битий глиняний горщик. Насипаємо трохи ґрунту. Ґрунт у нас піщаний. Ґрунт можливо використовувати спеціальну ґрунтосуміш, яка продається у квіткових магазинах. Можна використовувати також власний ґрунт-субстрат, який буде зроблений на основі піску та звичайної городної землі з додаванням перліту та вермікуліту. Живець потрібно обережно дістати зі стаканчика, не руйнуючи земляний ком із корінцями. Встановлюємо рослинку та заповнюємо горщик ґрунтом. Не буде зайвим його утрамбувати. Поливаємо сукулент не відразу, а наступного дня після пересадки. Крім яйцевидної, існує понад 300 видів товстянок. Наприклад, це хобіт та голум, названі на честь героїв книги Толкіна. Догляд за ними всіма нескладний.